А «Бетка» – це перша учбова книга, що потрапляє до рук кожного першокласника. Але такої ви не знайдете ані у спеціалізованих магазинах, ані на шкільних ярмарках, оскільки видання не призначене для продажу. У подарунок до Дня знань для херсонських першачків випустили другий тираж морської «Абетки». Результат від видання нашої книги колосальний, тому що всі діти сприймають його дуже позитивно. Воно сприяє розвитку української мови не тільки серед дітей, а й серед батьків, серед тих родин, куди вона попадає. В цьому році ми видали 3,5 тисячі екземплярів, котрі підуть всім першокласникам нашого міста Херсона, підуть в школу, в Зеленівку, бібліотеки і дитячі будинки області. Ілюстрована книга-розмальовка відкриває маленьким херсонцям усі тонкощі морської справи. Автор збірника – голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Загороднюк зізнається, упорядковувати тематичну дитячу абетку було навіть пізнавально для нього. Оскільки морська термінологія дуже багата, він свідомо намагався обирати не широко вживані слова, аби пробудити у малечі зацікавленість. Діти дуже гарно сприймають цю книжку, ну, якось незручно хвалити самого себе, але, ну, дійсно, вони, значить, розмальовують, вони підходять, вони цікавляться, чому такий вірш, чому, ну, така ілюстрація, тобто вони стають своєрідними співавторами, дуже проникаються, вони роблять до кожної літери, ну, костюми морської тематики. Тобто юні читачі проникаються змістом цієї книги. Я думаю, що це, ну, нормальне явище, що книга зрозуміла саме дітям. Морська абетка може стати найкращим додатковим навчальним матеріалом навіть для дітей дошкільного віку, зауважив голова обласної спілки образотворчого мистецтва «Дніпровська палітра» Олег Черненко. У нього вже навіть виникли ідеї щодо видання ще однієї збірки для малечі. Ті полезні діла, які організував фонд Устіна Мальцева, я думаю, це великий прогрес в будущем и в будущих изданиях книги. А также мы сделали предложение, это областной союз мастеров народного творчества «Днепровская палитра» в лице мастеров, что мы подготовим материал по народному творчеству и предложили ему издать в следующем году для детей первого класса обедку, где будут изображены работы мастеров народного творчества, вышиванка, резьба по дереву, живопись и другие творчі програми. Важливо, що такі соціальні проекти знаходять фінансову підтримку у небайдужих херсонців. Саме завдяки їм стало можливим видання другого тиражу. А отже, перший раз у перший клас більше 3 тисяч херсонських дітей підуть з морською абеткою. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».